Північно-Атлантична рада схвалила призначення Тода Ді Волтерза замість Кертіса Скапоратті на посаду Верховного Головнокомандувача Об'єднаних Збройних Сил НАТО в Європі і начальника Європейського командування США. Зараз генерал Волтерс очолює повітряне командування НАТО, а також керує головним штабом Військово-повітряних Сил США у Європі і Африці зі штаб-квартирою на авіабазі Рамштайн. Він відповідає за повітряну і протиракетну оборону 29 країн-членів НАТО, командуючи військово-повітряними силами США у 104 країнах світу. Згідно з процедурою, нове призначення Волтерса ще має схвалити Сенат США.